Добрий день, любі друзі та колеги! Сьогодні поговоримо про апарат В02, методику вакуумно-роликового масажу з додаванням баночної стимуляції. У комплектації апарату представлені 3 маніпули для вакуумно-роликового масажу для опрацювання по обличчю та тілу. Також баночки представлені різних діаметрів. Режими роботи апарату. Режим Phase 1 представлений для масажу обличчя. Phase 2 призначений для масажу обличчя. Він буде відрізнятися від першого режиму меншою інтенсивністю чергування і більшою силою вакууму. Програма Body 1 – робота по тілу. Програма Body 2 – робота по тілу з більшою силою вакууму. Бреш-ліфтинг використовується для підтяжки грудей. І програма Treatment буде використовуватися при обробці великих зон тіла. Вплив вакуумно-роликового масажу на організм. Масажуючи шкіру, ми впливаємо на всі її шари, на судини і м'язи, на потові і сильні залози, а також впливаємо на центральну нервову систему, з якою шкіра непреривно пов'язана. Вакуумно-роликовий масаж надає різноманітні фізіологічні впливи на шкіру. Вона очищується від рогових лусочок епідермісу, а також з ними від сторонніх частинок, пил, бруд та інше, що потрапили в пори шкіри, мікробів, що зазвичай перебувають на поверхні нашої шкіри. Також буде поліпшуватися секреторна функція потових і сальних залоз. Також очищуються їх вивідні отвори від секрету. Активізується лімфо- і кровообіг шкіри. Буде усуватися вплив венозного застою та посилюватися кровопостачання шкіри, а отже, поліпшуватися її живлення, в результаті чого шкіра із сухої, блідої та в'ялої буде робитися рожевою, пружною і значно підвищуватися її опір до механічних і температурних впливів. Також підвищується шкірно-м'язовий тонус, що робить шкіру гладкою, щільною і еластичною. Поліпшується місцевий і загальний обмін, тому що шкіра бере участь у усіх обмінних процесах організму. Показання до застосування. У медицині вакуумно-роликовий масаж застосовується для лікування початкової стадії варикозної хвороби, міозитів, радикулітів у відновлювальному періоді після травм, опіків, у спорті для зміцнення м'язів і зв'язок, якнайшвидшого їх відновлення після травм, при підготовці спортсменів до змагань. Але найбільшу популярність вакуумна терапія отримала в області косметології, оскільки вона здатна забезпечити результати при вирішенні таких складних проблем, як целюліт, усунення видимих проявів целюліту за допомогою вакуумно-роликового масажу на будь-яких його стадіях. Локальні жирові відкладення – це жирові пастки, що не будуть реагувати на дієти і фізичні навантаження, але будуть чутливі до цього методу. Крім того, вакуумна терапія забезпечує усунення набряклості, має виражену лімфодренажну дію, суттєве зменшення вираженістю стрій, розтяжок і рубців. Також поліпшується постава і координація рухів за рахунок нейросенсорного впливу. У косметології метод вакуумно-роликового масажу застосовується не тільки в програмах корекції фігури, а й для догляду за обличчям. Любі колеги, теоретичний блок на даній методиці ми закінчили. Тепер запрошую вас до практичного відпрацювання методики на моделі. Презентую вам апарат В02 для стимуляції як по обличчю, так і тілу вакуумно-роликовим масажем з додаванням баночного масажу. В нас в комплектації представлені 3 види маніпул для вакуумно-роликової стимуляції. Маленька маніпула використовується для роботи по обличчю, і середня і велика використовується для роботи по тілу в залежності від зони опрацювання. Також у нас представлені різні по діаметру банки, як скляні. Вони більше використовуються для роботи з делікатними зонами все-таки по обличчю, шиї, декольте. І пластикові банки різного діаметру, які можуть використовуватися як для стимуляції на програмі Бреш-ліфтинг для прокачування і стимуляції зони грудей, так і по більш таким об'ємним зонам, враховуючи сідниці, спину і ноги.
На корпусі апарата у нас представлені різні програми для стимуляції як по обличчю, так і по тілу. Для стимуляції на методиці помпаж баночного масажу ми використовуємо методику для обличчя Face 1 і Face 2. Різниця між ними в силі тяги вакуума по міліметрах ртутного стовпчика, який ми можемо бачити ось тут. Додатково для стимуляції по тілу баночками ми можемо використовувати 3 програми: Body 1, Body 2 і програма Treatment. Вони також мають різницю в силі тяги вакуума по міліметрах ртутного стовпчика. В залежності по відчуттям клієнта ми будемо підбирати різні програми для стимуляції. І окрема програма для прокачування і стимуляції зони грудей. Вона називається Breast Lifting. Для цієї програми ми використовуємо різні по діаметру банки. Для початку стимуляції на апараті ми обробляємо наші насадки за допомогою безспиртомісного засобу, а саме хлоргексидин. Підключаємо нашу маніпулу і вона готова до роботи. На інтерфейсі для стимуляції по обличчю я спочатку обираю мінімальну програму Face 1 по силі тяги вакуума. В залежності від ситуації на шкірі і від реакції шкіри і чутливості клієнта ми можемо змінити програму на Face 2. Також перед початком стимуляції на зону обличчя для комфортності клієнта та ковзання маніпули краще обрати засоби, які будуть направлені на цю проблематику. Сьогодні ми будемо використовувати водно-гліцериновий засіб для проведення даної процедури. Також ви можете використовувати різні масла та різні сироватки на масляній основі для додаткової стимуляції. Наношу спочатку на руку, а потім розподіляю рівномірно по обличчю. І починаємо проводити стимуляцію, починаючи з зони лоба і спускаємося вниз по ходу лімфодренажа від центру до периферії по масажним лініям, тим самим здійснюючи лімфодренаж. Фіксація і переставляємо маніпулу від центру до периферії. Після стимуляції ми бачимо легке почервоніння на поверхні шкіри. Воно має бути максимально комфортним. Додатково після етапу підготовки шкіри на програмі Face 1 маніпулою для вакуумно-роликового масажу, наступним етапом ми здійснюємо помпажну методику для стимуляції та прокачування і м'язових волокон, і активного кровообігу та запуску лімфодренажу. За рахунок того, що баночка буде більшу тканину втягувати, ми приводимо в тонус додатково наші м'язові волокна. Наступним етапом ми здійснюємо активний лімфодренаж на постійному вакуумі після стимуляції на помпаж. Я обираю програму On-Off Mode і нас безперервна подача вакуумної стимуляції, а саме постійний лімфодренаж. Регулюємо інтенсивність по відчуттям клієнта і починаємо працювати.
Також від центру до периферії безперервної стимуляції. Далі переходимо до відпрацювання даної методики по тілу, а саме зони спини. Для цього нам необхідний знову водно-гліцериновий засіб для полегшення ковзання та комфортних відчуттів клієнта під час стимуляції. Маніпулу для стимуляції по зоні спини я обрала найбільшу. І починаємо стимуляцію із програми Body 1. Там будемо дивитися, як буде реагувати шкіра, і по відчуттям клієнта будемо вирішувати, збільшувати програму чи залишатися на стимуляції мінімальної по силі тяги. Реакція почервоніння гіперемії на поверхні є, тому дані параметри нам повністю підходять. Проходимось паравертебрально від хребта 2 пальці по праву і по ліву сторону, по зоні хребта ми не працюємо. Наступним етапом для стимуляції ми обираємо скляні банки для техніки помпаж і більшого опрацювання і опрацювання м'язових та нервових волокон на зоні спини, розслаблення та приведення в тонус наших м'язів. Після того, як ми попрацювали на методиці помпаж, ми завершуємо стимуляцію зони спини на постійному вакуумі. Будемо здійснювати активний лімфодренажний масаж. Обираємо методику On-Off і починаємо стимуляцію. Фіксація.
Також для стимуляції та прокачування м'язових волокон ми можемо використовувати апарат для міостимуляції. І також в нас є різноманітні процедури та апарати для стимуляції, наприклад, така як пресотерапія. Тому, любі колеги, якщо у вас виникли якісь питання по стимуляції, по даній методиці або якісь інші апарати вас цікавлять, ви можете звертатися за безкоштовним тест-драйвом до нашого шоуруму. Будемо вас чекати.